хочу вже представити вам гостей, які завітали до нашої студії. А з ними сьогодні і поспілкуємося. Тем для спілкування багато. Отож, сьогодні у нас в гостях Антон Малиновський, куратор кіноклубу, та Наталія Корабльова, організатор цього кіноклубу. Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую, що зранку завітали до нашої студії. Отож, тем дійсно багато. По-перше, це кіноклуб. Місто Миколаїв просто перетворюється в якийсь суцільний кінотеатр, тому що це під відкритим небом. Ми розігруємо квитки до кінотеатру, кінотеатр для автомобілістів і тому подібне, і тому подібне. Тобто всі люблять і полюбляють дивитися кіно. Ви також долучилися до цього, скажімо так, кіно-флешмобу. Що це буде за перегляд, де він буде відбуватися, ну і, звичайно, що за фільм? Такий невеличкий анонс нашим телеглядачам. Це буде проходити в Рок-хаті в воскресенье в 6 часов вечера. Почему решили проводить? Ну, это всегда интересно, и до этого лета как-то это не было популяризировано в Николаеве. Следовательно, мы эту идею, скажем так, подхватили и немного ее перенесли на осень, потому как летом это было много уже. Угу. И под открытым небом, опять-таки, да, оно было везде. А осенью это уже прикрывается, как бы так. И, собственно, мы решили проводить от своего проекта. Почему этот фильм? Потому как он действительно, скажем так, важен для человека, он может его изменить, показать ему, что мечта способна дать человеку то, что он хочет, и, скажем так, если он сможет побороть себя и те границы, которые ставит ему общество, то он добьется всего успеха. Ну и, естественно, в память о великом актере Робби Вильямсе. И все ж таки проектируємо таємницю, що за фільм буде, тому що ми про нього говоримо. «Общество мертвих поетів». Угу. Ось так, дорогі друзі, якщо у вас є бажання завітати, то, звичайно, о 18-й. Так, о 18-й в Рок-хаті цієї неділі приходьте, вхід вільний, я так розумію, так? Отож, беріть з собою друзів, великою компанією, завжди цікавіше дивитися фільми. Ну і, звичайно ж, хотілося б дізнатися, ця традиція, це буде традицією, чи це все ж таки одноразова акція? Це буде традиція, це буде проводитися кожні дві тижні, предположительно. Плюс ще такий небольшой анонсик буде. К некоторым событиям в мире кино будет приурочено тоже киноклубы определенные, то бишь, например, марафон по «Звездным войнам», который будет, вот скоро 7-й эпизод выйдет. І по тому подобне мероприятие. Угу. Тобто, як бачимо, що будете долучати нашого, скажімо так, миколаївського глядача до світових новинок і не тільки до класики, також кіномистецтва. Ми досить часто анонсуємо, що в Рок-хаті відбуваються ті чи інші заходи. Так? Взагалі, як ви зорганізувалися і чому саме таке місце вибору? Там весьма уютно. И там хороший тоже выбор. Люди могут купить себе чай или еще чего-нибудь. Как раз это вполне себе удобно. Плюс помещение хорошее и организация сама. То есть легко договориться, и все за. Отож, дорогі друзі, як бачите, хороша атмосфера дійсно гарантована вам, гарантується вона організаторами кіноклубу. Ну і, звичайно, ще я можу також сказати, підтвердити те, що не один проєкт там вже було проведено, тому комфорт це 100% там буде. Ну і, звичайно ж, хотілося б запитати про талант-шоу, яке ми анонсували буквально декілька місяців тому, в цій же студії, в цьому ж місці. Як взагалі просувається справа з талант-шоу? Ну, у нас вже пройшло 2 кастинги. Скоро будет второй тур, скорее всего, 18 числа. Ну, в принципе, все продвигается, как хотим. Взагалі багато учасників, тому що ми коли говорили, то говорили, що буде багато номінацій, учасники тільки подавали свої анкети, зараз це багато. Велика кількість, величезна когорта, скажімо так, творчої миколаївської молоді. Ну, в гала-концерт вже пройшло 15 чоловік, а во второй тур 45. Ось так. Я пропоную зараз нашим режисерам також вивести фотознімки з талант-шоу, ну і, звичайно ж, фотознімки на фоні Рок-хати також. Ось це талант-шоу, так? Що це? Прокоментуйте, хто, що? Собственно, це учасники, які в залі ожидання були. Ми вирішили з ними провести небольшой інтерактив, пообщались, коли інші ще виступали, многі, собственно, ждали. Весьма веселі люди, скажімо так. Это регистрация, так? Да, мы там регистрировали участников, было очень тяжело, скажем так. Ну и вот погляд зі сцени, те, що відчувають артисти, дійсно, коли стоять на сцені. Гала-концерт взагалі буде проводитися де? В тому ж місці, де і кастинг, чи ще поки що не думаю про талант-шоу, гала-концерт? Місце гала-концерту поки місць уточняється. Угу.
Тобто ще, скажімо так, ідуть підготовчі роботи, ну і, звичайно ж, долучитися до талант-шоу можна ще, чи це вже все? Тільки ті, хто пройшли до... Можна прийти, як зритель. Отож, дорогі друзі, не сумуємо, можна прийти як глядач, підспівувати, підтанцьовувати тим, хто буде на сцені. Ну і, звичайно, я прошу вивести ще фотографії, фотознімки із кіноклубу, тому що тема розмови сьогодні дійсно кіноклуб також. На фоні, я так дивлюся, рок-хати також у нас. Що це взагалі за когорта веселих людей? Пригласили людей, прийшло доволі много, зібралися абсолютно всі різні люди були, дуже веселі, проводились різні інтерактиви з ними. Тобто люди общительні, які дійсно хочуть як-то розвиватися в плані общественної життя і посещати різні мероприятия. Тобто не ті, хто буде сидіти вдома, які хочуть почувствувати, скажімо так, дружеский дух. Ще також щодо кіноклубу, ми все ж таки до цієї теми повертаємося. Досить часто, коли виникають такі імпровізовані кінотеатри, то багато хто потім каже, що ой, організатори вибирають якісь такі погані фільми. Чи буде у вас якийсь кастинг, вибір фільмів в соціальних мережах? Звісно, ми, звісно, так, немного ми дозволяємо собі, скажімо так, повибирати, то бишь, ми вибираємо определений список фільмів, а люди потім вже голосуванням определяють, який вони будуть дивитися. Еще у нас есть колонка предложений, куда люди могут предложить, собственно, свои фильмы, которые они хотели бы увидеть на киноклубе. Мы выбираем из них тоже. І теж представляємо на обозріння. Тобто бачимо все, що представлено, найголовніше – свобода вибору, дорогі друзі, є. Отож, хороші компанії Соцкого подивитися фільм. Ще раз нагадую, що це де в неділю, о 18-й рівно, в Рок-хаті. Беріть свої друзів та приходьте. А ще також, як бачите, наші гості, просто не можна сказати, що по одній тематиці прийшли, тому що є талант-шоу, кіноклуб. І, звичайно, ще ж концерт, який буде відбуватися орієнтовно 14-15 числа. Да, четвер, так, буде починатися о 18-й. Що це за концерт, скажімо так, яка його мета і кого запрошуєте? Приглашаємо туди учасників талант-шоу, ну, вони будуть там виступати. Собственно, скажімо так, для небольшого розогріву перед вторим туром і фіналом, щоб вони показали себе городу ще раз, щоб люди могли посмотреть на них, увидеть, які у нас талантливі люди є. Ну і також це буде просто приємний вечір для людей, які зможуть насолодитися живою музикою. Отож, дорогі друзі, звичайно, ще уточнюється дата цього концерту, проте заходьте до нашої соціальної мережі ВКонтакті та Фейсбуці, ми проанонсуємо проведення етапу конкурсу, тому що це розігрів для артистів, ну а для вас, звичайно ж, це можливість послухати якісну музику та подивитися на виступи справжніх українських миколаївських талантів. Друзі, у мене ще до вас є таке прохання, бачите, що в нас є фото, бачите, я все ж сьогодні з фотографіями. А в нас є картини юних художників, тому що сьогодні день художника. Якщо захоплюєтесь малюванням або захоплювалися раніше, вас також вітаю. 4 роботи в нас є, давайте оберемо переможців чи переможця на ваш розсуд взагалі. Як вважаєте, кого обираємо? Ну, нам все нравится. Мне кажется, нужно всем подарки дарить. Ось так, наші гості щедро дарують усім подарунки. Ну, добре. Тоді отримують, звичайно ж, подарунки усі учасники цього конкурсу. Дійсно, будемо їх заохочувати до участі в наступних інтерактивах, які оголошує програма «Новий день». І отримують вони що? До Лялькового театру 2 квиточки, тобто 2 по 2, скажімо так, з батьками можна буде піти подивитися малюкам. Ну, і, звичайно ж, це квиточки до ровер-центру. Ви маєте можливість також відпочити на вихідних. Ми сконтактуємося із нашими юними художниками, передамо їм подарунки. Отож, хороших їм вихідних, це 100%. Вам, дорогі друзі, також дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Розповіли, зробили анонси того, що буде відбуватися в місті Миколаєві. Наснаги вам, це найголовніше, звичайно, що у ваших соціально активних справах. Ну і, звичайно ж, побільше талановитої молоді, яка вас буде оточувати. Дякую вам за те, що завітали. Дорогі друзі, я нагадую, що у нас сьогодні в гостях був Антон Малиновський, куратор кіноклубу, та Наталія Корабльова, організатор кіноклубу, організатор талант-шоу. І, звичайно ж, дякуємо їм і будемо запрошувати ще неодноразово до студії.